Працівник управління патрульної поліції Закарпаття збирався заступити на зміну у стані алкогольного сп'яніння. Під час проведення щоденної перевірки зовнішнього вигляду в одного із патрульних виявили ознаки вживання алкоголю. Було прийнято рішення направити даного працівника в Закарпатський обласний наркологічний диспансер для медичного свідчення на предмет вживання ним алкогольних напоїв. Проведено огляд, встановлено, що патрульний дійсно вживав спиртні напої і перебував в стані алкогольного сп'яніння. Горе-поліцейський одразу був відсторонений від роботи, і керівництво управління поліції проводить за цим фактом службове розслідування, після якого буде прийнято рішення щодо доцільності перебування особи на займаній посаді. Ми проводимо процес самоочищення в рядах захисників правопорядку і нікому не дозволимо переходити законом встановлені межі. Ще раз підтверджую те, що відповідальність існує одна для всіх, ми відкриті перед громадою і не прикриваємо будь-які правопорушення з боку працівників поліції. Крім того, у наркологічному диспансері провели експрес-тест. Виявилося, що в організмі у молодика є наркотичні речовини.